хочеться побажати вам завжди посмішок на обличчі, завжди свіжих ідей, розвитку, фінансової стабільності, звичайно, ось, і те, щоб ви завжди розширяли свої горизонти, руху вперед, ніколи не зупинятися. Ось, і те, щоб всі ваші мрії, всі ваші задуми, а я вірю, що у вас їх завжди багато, вони були реалізовані, от, розширення вам колективу, розширення вам співпраці, ось, і бажаю вам, щоб ви завжди були такими класними, якими ви є.